Знаєте, я думаю, що для здоровомислячої людини цінності не змінюються. Цінності – це той фундамент того, ким ми є. І я думаю, що, можливо, сталося певне переосмислення того, що насправді є цінним в житті. А цінним, очевидно, є сім'я, цінним є спілкування з іншими людьми, цінним є спільноти, в яких ми є частиною, і ми маємо потребу фізичного перебування в тих спільнотах. От, можливо, ми усвідомили саме ті цінності, які для нас є важливі. Україна для нас цінна, а мені здається, що багато з нас речей тих є, яких ми можливо, вони були, ну, в мене, бодай я можу сказати, були цінними завжди, але я їх не усвідомлював. Я не усвідомлював, наскільки мені важливо бачити різні частини цієї країни, наскільки мені важливо спілкування фізичне в різних спільнотах, до яких я належу. Ну і мені важливо, щоб я бачився зі своєю сім'єю, родиною частіше, людьми, якими я бажаю рідними, а які, на превеликий жаль, розкинуті по всьому світу. І за останніх півтора року спілкування з ними дещо змінилося. Це не означає, що цінності змінилися, навпаки, просто вони усвідомилися, наскільки вони насправді є важливими.